Історичні книжки – один з найчисельніших видів літератури в Центральній міській бібліотеці. Видання такого характеру користуються попитом у людей різного віку. Интересуются просто читатели, которых интересно знать, что прошлое, настоящее, будущее, которое может быть как-то прошлое, которое повлияет на будущее Украины, а также, конечно, студенты, учащиеся, которым нужно написать рефераты, подготовить сообщения, подготовиться, вот эти несколько справочников, о которых я вам говорила, это по истории Украины именно для абитуриентов, которым нужно подготовиться к независимым тестам. Бібліотекарі згодні з висловом, без минулого немає майбутнього. Тому радять відвідувачам не оминати увагою історичну літературу. Тим більше, що її кількість в красноуцьких книгозбірнях постійно зростає. По історії України ми отримуємо достатньо кількість літератури, ну, звісно, покупаємо. Это одна из тех немногих отраслей, которая у нас пополняется. Поява нашей Украины, ее развиток и видатні особистості. Про все это можно узнать из книжок. В Центральной библиотеке имени Крупского постоянно діє выставка «Всім серцем любить Украину свою». Познайомитись з історичними виданнями можно щодня, крім вівторка. Книгозбірня працює з 9 до 17. Ірина Кобідета, Юрій Росухай, новини телекомпанії «Луч».